На дітей жодних грошей не шкода. У Сполучених Штатах винайшли не дешеву, але новітню систему з догляду за недоношеними малюками. В Америці її вже протестували, а нині перевіряють в Європі. В інкубаторах встановили відеокамери, і тепер батьки, які не можуть часто бути в лікарні, мають можливість за допомогою смартфона стежити за своїми дітьми та ставленням до них персоналу – з дому, роботи чи відрядження. Систему інспектували наші колеги з Радіо Свобода. Запускаємо. Александра. О, це немовля. Александра, медсестра реанімації для недоношених дітей, демонструє новітню систему спостереження за немовлятами на відстані. Ось йому замінюють підгузок. Тепер заспокоюють, бо дитина плаче. Так само можна бачити, як дитина їсть, як її оглядає лікар, як вона рухається чи усміхається. Отже, йдемо тепер до інкубатора, в якому й лежить наше немовля. Система дуже проста. На інкубаторі встановлена веб-камера, а в смартфонах лікарів та батьків – спеціальний додаток, який дозволяє бачити дитину з будь-якої точки планети. Ми живемо за містом, це достатньо далеко від лікарні. І коли ми повертаємося додому, ми можемо бачити нашу донечку, показуємо її нашому сину, бо він може приходити сюди тільки в неділю. Це прекрасно, що брат може бачити свою сестричку. Щасливий татко маленької Лінди каже, що для нього це справжній подарунок – спостерігати за своєю крихіткою і бути впевненим, що з нею все гаразд. Я лише раз на тиждень можу приходити, бо робота забирає багато часу. За допомогою цієї ж програми батьки можуть спілкуватися з медсестрою, яка доглядає дитину, поговорити з нею або надіслати повідомлення. Вона одразу побачить, чиї саме батьки щось питають. Приводів для хвилювання в них вистачає. Всі діти, які перебувають в цьому відділенні, були народжені раніше строку. Тут і шестимісячні, і семи, і восьмимісячні немовлята. Отже, вони слабенькі та мають деякі патології. Марія Крістіна народила двійню – хлопчика Ніколу та дівчинку Марію Аніту. Ніколу більш міцний, реанімація йому не знадобилася. І він у сусідній палаті. В сусідній палаті немає камери, тільки тут. Але вона тут потрібніша, бо моя донечка слабша, ніж її брат. Я проводжу з нею багато часу, але коли я не тут, я можу бачити її. Відділення реанімації новонароджених відкрите для батьків цілодобово. Але постійно тут перебувати вони не можуть. Тепер у них є можливість начебто і не уходити. Ця смартфон-система більше важлива для батьків, для їхнього спокою. Дітям все-таки необхідний тактильний контакт з мамою та татом. Система поки що працює в тестовому режимі. Батьки можуть спостерігати за дітьми з 23-ї години до 10-ї ранку. Але, обіцяють розробники, невдовзі додаток працюватиме в цілодобовому режимі. Та обійми й дотики потрібні весь час. Тільки вони прискорюють зміцнення малечі. Ірина Смірнова, Павло Холодов, Радіо Свобода для фактів.